Акціонерне товариство «Закарпатгаз» не продає природний газ і не формує ціну на нього, а забезпечує його розподіл. З цього роз'яснення почав директор товариства на брифінгу. Тариф на розподіл блакитного палива встановлює НКРЕКП. Наразі послуги з доставки отримують 275 тисяч побутових споживачів та майже 7 тисяч підприємців краю. Плата за розподіл газу – це не плата за трубу, а технологічний процес утримання і обслуговування майже 8 тисяч кілометрів газопроводів, що забезпечується понад тисячею працівників. Споживачі платять «Закарпатгазу» за послугу з розподілу для того, щоб той газ завжди був. А чи якого постачальника цей газ – це вже питання безпосередньо самого споживача. Ціна на розподіл газу сьогодні в Закарпатській області – 2 гривні 22 копійки з ПДВ. Цей тариф був встановлений з 1 січня 2020 року. Це собівартість нашої продукції, собівартість нашої послуги, де 51% займає саме газ на виробничі технологічні втрати. 37% послуги з розподілу складає заробітна плата. У тариф включення амортизаційні відрахування, величина яких слугує джерелом інвестицій для виконання плану розвитку, мова про ремонт, заміну та модернізацію об'єктів газотранспортних мереж, а також інші витрати, податки, перевірка та ремонт лічильників. Головне питання сьогодення – зниження тарифу на розподіл газу, але це прерогатива держави. Було засідання НКРЕКП, має на днях відбутися обговорення, тобто є у регулятора відповідна процедура щодо затвердження своїх постанов, це прийняття рішення, це обговорення, потім відкриті слухання і нарешті там прийняття. Це все передбачено саме в ці дні. І я думаю, якщо рішення є, то, звичайно, вони приймуть це рішення. Щодо ситуації в селі Сюрте, де до школи припинили газопостачання, то пояснили так. Питання наявності газопостачання на об'єкті – це пряма відповідальність керівника такого об'єкту, відповідальних за газопостачання. Наскільки я знаю, дане підприємство було в реєстрі споживачів, що не мають постачальника газу, але як тільки вони вирішили дане питання, відповідно, ми миттєво відновили їм дану послугу. Олександр Голуб переконаний, аби вирішити газові питання в країні, держава повинна переглянути політику на ринку газу, зокрема, якби «Укргазвидобування» запропонував український газ для продажу. Це дало б можливість знизити ціноутворення на послуги із розподілу.